бізнес під час коронавірусу. Втрати ринків, перегляд штату і пристосування до нових умов. Це виклики, з якими стикнулися власники компаній. Серед них і українсько-американські стартапи. Як виходять із ситуації і чи підтримує їх держава? Дивіться далі у сюжеті. PetCube – успішний український стартап, який створює розумні гаджети для власників домашніх тварин. Їхні пристрої дають можливості відстежувати, що робить улюбленець, коли хазяїн не вдома. Та в нових реаліях, коли усі вдома, компанія переживає зниження попиту на продукт вдвічі. У нас основний ринок в Сполучених Штатах і коли всі на карантині, всі вдома, попит на електроніку, він сильно впав. Іншим шоком була проблема з постачанням, адже весь інвентар компанії виробляють у Китаї. А там на 2 місяці все виробництво зупинилось. А якщо продажі впали і нічого не виробляється, як платити людям зарплату? У зв'язку з екстремальною ситуацією у компанію почали впроваджувати нові правила – так звану соціальну рівність. Ми взяли весь зарплатний фонд і розділили його порівну між всіма тими працівниками, які є зараз в компанії. Тут ми нікого не скорочували, але ми зменшили всім зарплати до такого мінімальної універсальної зарплати. Та? Інший український стартап AllSet, який працює з ресторанами, також втратив велику частку ринку. Клієнти могли через додаток забронювати столик і зробити замовлення завчасно, аби не чекати на офіціанта чи приготування страви у ресторані. Головними користувачами додатку були ділові райони великих американських міст, які зараз опинилися на карантині. Тож стартап вніс зміни. З додатка забрали опцію їсти всередині і залишили лише замовлення на виніс. Як тільки все почалось, ми втратили близько 60% продажів. Ну, але це тому, що наші головні клієнти були у ділових районах. Але зараз ми перефокусувались і бачимо, як крок за кроком видираємося нагору. Але навіть зараз ми на 40% впали в порівнянні з тим, що було до того. Американський уряд запровадив ряд програм для бізнесів. За однією із них держава дає бізнесам гроші у розмірі зарплатного фонду 2,5 місяців. Планимо на цю програму, тому що ми розуміємо, що... Ми реєструємось на цю програму, тому що на нас ця ситуація дуже вплинула. І це нам допоможе не скорочувати людей. Інша американська програма – програма позичок. Бізнеси можуть отримати позичку під 3%. І якщо вдасться довести, що компанія сильно постраждала через вірус, ці позичені гроші можна не повертати. Компанія PetCube досліджує різні американські програми допомоги. Однак більшість персоналу компанії працює у київському офісі. І в Україні, в свою чергу, є зараз ініціатива про безвідсоткові кредити. Зрозуміло, що українська економіка значно слабша за американською, вона не може в тому масштабі підтримати бізнес. Але також робляться якісь здорові ініціативи, насправді, які ми також в свою чергу вивчаємо. Ця програма українського уряду також спрямована на максимальне збереження робочих місць. Підприємець, який бере безвідсотковий кредит, зобов'язується зберегти не менше 80% чисельності персоналу у порівнянні зі станом на 1 березня 2020 року. Христина Шевченко, Голос Америки, Каліфорнія, Київ.